Один український військовий травмований. За словами офіцера прес-центру ООС Руслана Тарасова, бойовики 15 разів порушили режим припинення вогню. Обстріляли позиції українських військових у районі Новотошківського, Мар'янки, Старогнатівки та інших населених пунктів. Збройні формування Російської Федерації використали 9 мін 82-го калібру під час обстрілу позицій об'єднаних сил поблизу Новотошківського та Оріхового. Неподалік Новозванівки наші воїни зафіксували ворожий вогонь зі 120-мм мінометів в 15 мін. Внаслідок ворожих обстрілів один український захисник отримав бойове травмування. Втрат серед військових немає. Випадків захворювання на коронавірусну інфекцію серед особового складу об'єднаних сил не зафіксовано.